Бабій, от хто він. Бабій. Хіба війна вже закінчилась? Ви повинні воювати в Австрії. Вона заміжня і має дітей, а ви вмерли і поховані. Я замість вас складала листи. Не переживайте, Невіль, ви померли героєм. Не варто руйнувати таку легенду. Побачимо. Ти зруйнував створений мною образ. Він диявол! Він нас ганьбить! Мій капітан Невіль вихований і виточений. Там є ніхто, а тут герой, капітан Невіль. Серцеїд, повернення героя. Скоро у кіно.